данный момент на территории Закарпаття проходит вакцинація диких м'ясоїдних проти сказу. Ця процедура виконується в рамках програми Євросоюзу запобігання і профілактики сказу на території Євросоюзу. Значить, відповідно до угоди, значить, на глибину 100 кілометрів від державного кордону України із Євросоюзом здійснюється розкладання вакцини проти сказу за допомогою літаків. Значить, це повністю фінансується за кошти Євросоюзу. Значить, проводиться обробка два рази в рік, весною і осінню. Це синхронно із країнами, проведенням даної вакцинації з країнами Євросоюзу. Ну, як я вже говорив, направлено на те, щоб зменшити кількість і взагалі звести до мінімуму захворювання на сказ, як в дикій фауні, так і в, ну, в господарствах громадян. Тому що, якщо ми, як ми знаємо, основним резервуаром вірусу сказу в дикій природі є червоні лисиці. Наскільки це актуально для Закарпаття? Ну, для Закарпаття це надзвичайно актуально, тому що, ну, якщо брати так досить часті в нас випадки захворювання сказу, як собак, котів, так і навіть і велика рогата худоба, в нас є випадки захворювання на сказ. І з метою цього, щоб зменшити цю загрозу занесення з дикої природи до населення вірусу сказу, проводиться ця вакцинація. Ну тут три екіпажа. Три екіпажа повністю і керівник, який займається загальним керуванням. Це по льоту, біля літаків, а по препаратам там вже своя група. Значить, наше підприємство є виробником вакцини антирабічної оральної для вакцинації дикої фауни, особливо м'ясоїдних тварин. Це лисиці, вовки, єнотовидні собаки, єноти. Характерною особливістю і принципом дії цієї вакцини являється це поживна принада, в якій знаходиться блістер із діючою речовиною, яка тут запаяна. Так? Принцип такий, що якщо тварина знаходиться, вона має, поживна принада має дуже специфічний запах, прокушує, роздавлює блістер, який знаходиться з діючою речовиною, так? І антиген, діюча речовина, розповсюджується в ротовій порожнині, це і всмоктується в організм. Це рівноцінно, що зробити ін'єкцію. Принцип застосування її – це в основному авіація. Це саме ефективний. І за чого? Тому що, якщо воно попало на борт літака, значить воно все впаде донизу, як то кажуть, до споживача.